Мені кортить почути історію. У мене виявили рак молочної залози. Типу кажуть, треба чути себе. А хто як, ніхто не розказує. На дні я просто мене наче не існує, я просто згусток болі такий. Дозволяю собі більше масштабно мріяти і ці мрії перетворювати в плани. Скільки сили в тобі? Ви дожили до цього дня, а у вас було так багато, мабуть, гівняних днів і подій. Не боятися себе справжньо, вірити в себе і не виливати негатив в трец. Добрий вечір всім. Уявімо, що ми сидимо на кухні, п'ємо чай, і тут хтось каже: слухай, давай я тобі розповім одну історію. І ось саме про це і є подкаст «Казки на ніч». Тому підписуйтесь на цей канал, ставте лайк на випуск. Якщо вам подобається слухати реальні історії звичайних людей. А сьогодні ми почуємо ще 3 цікавих історії. Я поки сама не знаю, які вони будуть. Але дуже кортить дізнатися, тому не гаємо час. 3, 2, 1. Розпочинаємо 3-й випуск подкасту «Казки на ніч». Погнали! Я вітаю тебе на подкасті і даю тобі цю подушку. Дякую. Щоб тобі було комфортніше сьогодні розповідати свою історію. Але перед цим давай поговоримо трішки про тебе. Чи є щось, що ти хочеш розповісти з самого початку? Звісно, представитись хотіла б. Мене звати Даша, мені 29 років. Я з міста Херсону. Зараз проживаю в Києві. Ну, як в Києві, в Крюківщині. Але по міркам Києва я дуже близько до центру, я так вважаю. Ну, я на лівому, я теж не в Києві. Але да. І я взагалі весільна ведуча, віднедавна стендап-комікеса. 3 випуски я вже 3 рази виступала, тому офіційно можу казати, що я займаюся стендапом. Віднедавна мама, в мене є дитина 7 місяців, я щаслива дружина, людина, і, в принципі, ось трошки про мене я розказала. Божечки, ну так, всі почали заздрити, мені здається. Ну, бо, знаєш, ти зараз про себе розповіла і прям про всі сторони особистості. І там все класно, і весільна ведуча, і починаєш нове хобі, і мама, і дружина, і, коротше, в усьому класно розвиваєшся. І люблю Супер. трошки набрехати, якщо що. Ну, да, ми не перевіримо, тому... Вибачте. Ні, просто я стараюсь на позитиві дивитись на всі свої грані, так би мовити, особистості, тому що раніше я була просто я Даша, така людина, а зараз хочеться бути завжди усюди, бо час показав, що треба рухатись і жити в моменті. Даш, для такого невеличкого вармапчику хочу задати тобі одне з питань, які я підготувала на сьогодні. Ого, Їх цікаво. 10. Угу. Яке число ти вибираєш? 8. Який комплімент ти можеш зробити собі прямо зараз? Ого! Цікаве питання, дякую. Комплімент. Даша, ти хороша людина. Я вважаю, що це комплімент, тому що всі ми здаємось хорошими людьми, але насправді такими не являємось. Бо є різні якісь ситуації, де якісь наші негативні сторони випливають. В мене теж є такі, але я з ними працюю, і зараз я можу сказати, що я дійсно хороша людина. Ну, не можу поки не підтвердити, Дякую. не спростувати цей комплімент, але виглядає саме так. Супер, Даш. З якою історією ти сьогодні до нас прийшла? Від того моменту, коли я написала, що я хочу на подкаст, і ти мене запросила, пройшло десь 2 тижні, і кожен день в мене була нова історія. Я така, про аніматорство, яка я класна, і так Чоловік-паук тонув, а я його рятувала. Потім, ні, я ж весільна ведуча, треба щось про роботу, щоб прорекламувати свої послуги, ля-ля-ля. Потім думаю, кому це цікаво? Хто одружився, молодець, хто ні, тому і не треба. Тому сьогодні така мікс-історія буде про мій переїзд з Херсону, вимушений під час війни. Там ми трошки були в окупації, потім виїхали.
про те, як я втратила себе, знайшла і почала нове життя і якось знов з позитивом. Тобто хочеться сьогодні бути таким світлом добра для людей, можливо, для когось стати людиною, хто побачить в моїй історії себе, а хто не побачить, той в мене все зашибісь, і тоді окей, просто подумає, ой, класна історія, в мене не так, і все. Тому Офігенно. така історія трошки про мене і про натхнення для людей. Де стартова точка, з якої ти хочеш розпочати цю історію? Певно, вже від того моменту, як ми сюди переїхали Мгм. після окупації, переїзд, потім там без роботи, без грошей, без дому ми тут були. І от саме в тому моменті, я для себе вважаю, це таке міні-дно. Я почала рухатись, і от зараз я не прям успішна, прям суперкласна ведуча, там в мене не ідеальні стосунки з чоловіком, але я, знаєте, як барахтаюсь трошки у водичці, і хочеться саме з моменту дна сказати, що я потроху випливаю. І зараз я на шляху цьому. Не прям, щоб я вже там десь на Мальдівах, але пливу. Яке було твоє життя в Херсоні? Для мене воно до було цього дна. в мене було щасливим, тому Мгм. що я була в щасливих стосунках, в мене була класна робота. Звісно, зараз, коли я вже тут в цьому моменті, я розумію, що тоді було інше життя, і я була трошки інше. Ми там з університетом їздили з КВНом, там кола коньяк мішались, я тусовщиця. А зараз в мене помінялись пріоритети. Тобто я 3 роки алкоголь не вживаю, я там займаюся собою. Не те, щоб я стала така суперправильна, я не люблю це слово, просто для себе я стала дорослішою. І тоді я зрозуміла, що і там було щасливе життя в Херсоні, і зараз тут я можу також це життя зробити щасливим. Я розумію, що це шлях, який ти пройшла, і наразі ти просто фокусуєшся на позитиві, але я впевнена, що і були часи, коли Так. не все так було класно. Дивись, в Херсоні ти працювала ведучою Так. також, і з переїздом тобі треба було повністю з нуля шукати нових клієнтів, Так. починати заново. Що допомогло тобі в цій точці трансформації, коли ти була на дні і потім вибудовувала знову своє життя? Мені, певно, допомогла якась внутрішня віра в себе, в те, що я можу повернути до. Тобто, я намагалась повернути, як було, але, звісно ж, ми всі розуміємо, що умови інші, що люди навколо нас інші. Тобто, до я вже ніяк не поверну, як було вдома. Тобто, трошки така рана всередині є. Але все рівно я розуміла, що можна щось зробити. Тобто, я інколи там відкладала телефон, виходила на вулицю без телефону, була сама в своїх думках. Типу кажуть, треба чути себе. А хто, як, ніхто не розказує. Тобто, зараз всі такі відчувати себе, внутрішній спокій. Я така, клас, як його знайти? Я потрошку там, наше ЖК біля лісу, я виходила в ліс, там то каву пила, то плакала, то потім все разом. Тобто, уходила всередину, як би мовити. І потрошку розбиралась, і якось так. Не те, щоб я зловила дзен, просто що, звісно, походами в ліс нічого не зміниться. Тому я почала з цією внутрішньою опорою, яку я знайшла в собі, виходити в люди, тобто спілкуватися. Я пішла на івент для івенторів. Там мене запросив ведучий, який сам з Маріуполя, тобто він розумів мою ситуацію. Я така, боже, я якусь хорошу людину знайшла, тобто якась одразу така віра в людей з'явилась. Бо тоді я думала, кому я треба, ведуча з Херсона, то, в Києві багато, ще й половину з Житомира приїжджають, наша їм з Херсона ще людина. І от потім я потрошку там спілкувалась, виходила в люди, казала про себе, заявляла, я це не одразу зуміла зробити, і якось так навчилась і пропрацювала. А яке було питання? Я про те, як ти в цілому справлялася Мгм. з тим, щоб вийти з цієї зони дна. Що ти вважаєш найскладнішим на цьому шляху для себе? Найскладнішим це не задіти є в українській мові? Зачепити? Не зачепити, не порушити почуття і близьких, які поруч, і не свій мінус не
вплеснути на них. Тобто я була в такому стані, що я там вже і тоді мій чоловік був хлопець, я така, боже, це все із-за нього, він зі мною, треба тут в Києві шукати щось нове. Ну, такі думки були, але я їх зупиняла і намагалась якось не робити на цьому акцент, переживала, тобто там на подругу могла там щось подумати, ай, вона не дзвонить, все, я бідна нещасна Дашенька, ми нікому не потрібна. І от саме цими своїми якимись мінусами складно було не зачепити почуття інших, тому що у кожного свій світ всередині, і всі переживають свій досвід негативний по-різному. Тобто в мене був мінус, там все погано, і я розумію, що у людей поруч теж, можливо, якісь були проблеми, і от щоб мій ще негатив зверху не був. Так от, напевно, саме це. Це дуже важливе питання. Мені здається, в цілому зараз треба бути добрішими до людей навколо, бо ми не знаємо, через що взагалі вони пройшли і в якій стадії свого життя вони зараз знаходяться. Багато, я впевнена, історій таких, як у тебе, коли треба було починати все спочатку і проходити цей шлях наново повністю. Дякую, Даш. Дякую. Чим ти можеш, я не знаю, закінчити свою історію наразі? Може, є якийсь висновок, який ти зробила, щось важливе, що ти би хотіла донести до людей, які проходять зараз через те ж саме? Таке глибоке питання, Да. дякую, Кать. Певно, найголовніше це не боятися себе справжньою. Тобто я була, наприклад, ведуча, сюди приїхала, я не працювала 2 роки, і я розуміла, не розуміла, чи хочу я бути ведучою, чи ні. Тобто я шукала себе справжньою. Там в один момент я така, ой, я хочу бути актрисою. Ой, я піду вчителькою за професією. Тобто Мгм. треба відчувати і не боятись себе справжню. Хтось вірить, що кава по четвергам дасть гроші, хтось вірить, що тільки ЄБШ дасть гроші. Ну і ті праві, тому що в них є віра. Тобто не боятися себе справжньо, вірити в себе і не виливати негатив в трец. Це всі мої побажання на сьогодні будуть. Клас! У мене, до речі, навіть нема цього застосунку. Мені теж це хорошо. Ми хороші люди. Бо, щось це занадто навіть для мене. Супер, Даш. Дякую тобі дуже. Дякую тобі, Кать, за приємну розмову. Тут дуже комфортно, класно, приємно з тобою спілкуватись. Дякую. Мені сподобалось. Хорошо. Ну що, ми продовжуємо цей випуск, і я вже хочу привітати наступного гостя. Андрій, Так, салют. вітаю на подкасті «Казки на ніч». Як твій настрій? Кайф, все супер. Дякую за таку подушечку, що дає такого комфорту і затишку. Що ти хочеш розповісти про себе? Що б хотів розказати, напевно, те, що я займаюся там муралами також. Оу, Це моє хобі, котре колись переросло в професійний заробіток, а потім доросло до галерей сучасного мистецтва. круто. І хотів би розказати історію, котра дуже вплинула на моєму життєвому шляху, на мене, і взагалі на те, як потрібно вірити, напевно, і в себе, і те, що можливо ставити цілі, про котрі ви можете навіть і не мріяти. О, да. От така. Це дуже надихаюче вже наразі. Мені крутить почути історію, але спочатку хочу задати тобі одне питання про тебе. Назви число від 1 до 10. 10? Хорошо. Якби ти сьогодні міг зникнути на день, де б ти хотів опинитись? Можна ще, будь ласка, якісь умови? Типу, я зникаю, і я там. Ти заходиш в телепорт, проводиш в якомусь місці день, і потім заходиш назад і повертаєшся сюди, в цю студію. Просто. В космос? Відкритий, так. Да. Але тоді умова треба, щоб я там. Щоб ти був в скафандрі, да. не задихнувся, да. От. А чому саме космос? Дуже медитативна штука. І подобається він мені.
Я колись займався з товаришем. Ми запускали стратостати в атмосферу. Круто. Вот. Ну, це типа нижні шари атмосфери. Угу. Вот. Ну і в цілому ця вся історія з відсутністю верху-низу і гравітації і чимось безграничним. Це прикольно. Не знаю, я відчуваю, поки ми з тобою говоримо, якийсь такий плавний, спокійний вайб цієї розмови. Мені це дуже подобається. Клас. Ну що, погнали слухати твою історію. Ну, я почну її так дуже заздалегідь, для того, щоб було зрозуміло всі основні поінти. Десь ще в школі, я не Угу. знаю, мені чомусь здається, що раніше, але напевно це був там 10-11 клас, десь так. Угу. От, з батьками ми поїхали по Західній Україні. Взагалі там подорожували дуже багато. Ну і це той час, коли ти такий вже трошечки панк, трошечки вже перехідний там вік, Угу. і ти такий, типа, я тут з предками. Це не дуже прикольно. Але вибору не було, і типу, треба було ходити на всі там екскурсії, на всі там достопримічательності, оця вся історія. І в одному місці я пам'ятаю, що в самому центрі, а я тоді вже займався графіті, таке там, типу, на вагонах малювати, це все. І я бачу, що хтось, тег залишив, тег там, типу, як нікнейм написати, просто Угу. невеличкий, в самому центрі цього міста. І я думаю, я тут трачу свою жизнь, а міг би з собою взяти там балони теж, а це там плюс-мінус мого віку там хлопець, а він тут вже по всій Україні їздить, і його тут знають, і він тут вже малює. Ну, і я такий, типу, фак. Це дуже круто, кльово, а я тут, такого ніколи зі мною не станеться і не буде. Угу. Ну і благополучно ця історія забулась. Я як займався далі тими речами, котрі мені подобались, влаштувався там на роботу на свою першу і так далі. Тобто якось життя going on. Угу. От. І мені здається, років через 10 чи щось таке, в 11-му чи в 12-му році мене запросили прийняти участь в в дуже маленький відсоток в організації, а більше як художника в Кам'янець-Подільськ, щоб там зробити мурал велетенський. Тому що на той час це вже було, я вже реалізовував дуже багато проєктів. На той час вже я зробив розпис для Київського зоопарку, співпрацював з Лейс, коротше. Офігенно. І я приїжджаю в Кам'янець-Подільськ, і мені, взагалі, сама атмосфера дуже прикольна. Потім дуже багато кльових, класних людей зустрілося. І через те, що деякий час я жив прямо в штаб-квартирі цього всього заходу. Якщо знаєте, це республіка. От, можна буде загуглити, дуже кльовий фестиваль був Угу. взагалі. От. І я один був там, здається, що може з 3 чи з 4 людей з Києва взагалі, а всі інші це хтось був з Західної України, там теж буквально пару художників, а інші, мені здається, що людей 20, це були запрошені гості з Європи, з Америки, здається, один хлопець був. Тобто така зв'язна когорта гостей. І з оцим всім мотанням, з цим всім там замовити фарбу, обрати ескіз, імплементувати ескіз в простір і так далі, якось там роздивлятися навкруги часу не було. І я видихнув тільки, коли вже почав малювати. А я пам'ятаю цей момент, коли ти вже все є. І автовишка, тому що мурал був там на 300 квадратів з лишнім, тобто він здоровий. Боже, мені Вот. важко навіть представити. І це самий центр. Якщо хтось там був, то знаю про що я. Такий графіку, сама будівля, вона такого типу рожево-теракотового кольору. Я там підібрав колір, котрим треба малювати, і
такий кутовий мурал створював. І вже я, коли відчув, що я там, де мені місце, що все кльово, можна так видихнути, розслабитися. От, я стою на цій вишці, котра вже там ну, на висоті там, 3-4 поверху, малюю, кайфую. І я нахиляюся взяти балончик з фарбою і бачу, що на домі напроти написаний той самий тег, котрий я колись бачив. Вот. І в той момент я навіть так ну, я посміхнувся, і я згадую те, тому що це ж було там ще ну, дуже, дуже давно. І я такий, ми тоді вийшли, і я повертаюся і бачу церкву, ну там, в котрій ми там ходили на екскурсію. Я розумію, що це був Кам'янець-Подільськ, що ну, це те саме місце. І тоді я вперше задумався про те, що не маючи такої цілі, да, ну якось реалізувати саме тут. От я не горів вже з цим, ну, в плані, я не задавався якоюсь ідеєю прямо тут намалювати, щоб там щось доказати комусь. Але займаючись чимось тим, що мені подобалося, я все рівно ну, якби, до цього прийшов. І тоді я подумав, якби я ставив ці цілі, якби я займався, ну да, там, і загадував і вірив би, можливо, трошечки більше в те, що я можу зробити, то, можливо, це б не зайняло так багато часу. Можливо, б там за рік-два впорався. Вот. І з тих пір, так, з тих пір дозволяю собі трошечки більше масштабно мріяти, вот, і ці мрії перетворювати в плани. Офігенно, Андрій. Ну, блін, це, по-перше, про силу, я не знаю, якогось наміру, який ти просто закинув у всесвіт, і він здійснився, коли ти про нього Да. взагалі не думав і забув. А по-друге, про те, що, ну, не знаю, як на мене, це прям знак, що ти на правильному шляху, коли ти це бачиш, знаєш, прям вже пройшло скільки років, і ти бачиш цей символ знову поруч з собою, але ти вже не той взагалі, ким ти був. Да, да. І той шлях, який ти пройшов за ці. Ну, це офігенно. От. Тому Dream Big, Dream от big. ця історія, да, вона має бути, мені здається. Ну, давай, які у тебе цілі наразі? Якщо ми А, про Dream big. Наразі це там умовно стати справжнім художником. Ну, знаєте, є типу, просто художник, котрий там щось десь малює Угу. і все. А є ті, на кого ти хочеш рівнятись, і дивлячись на роботи котрих ти на якомусь рівні відчуваєш, що це типу воно, і це справжній там витвір мистецтва чи щось таке. Угу. От. І тут так само, тобто в мене є ця ціль, але маючи цей попередній досвід, я Угу. туди вкладаю вже, тобто я її сформував, але так само я просто займаюся цим. Угу. І ну, от в 23-му році там робота, яку я робив, ідея до якої я придумав ще в 2014 році, а я її реалізував, зробив, і тільки в 23-му вона поїхала на виставку в Вашингтон, і там виставляється, а зараз вона із Вашингтону, там була виставкова галерея така біля Білого дому, і зараз вона звідти поїхала далі в Алабаму, в інший музей, тобто такі гастролі. От, і знову таки, я цю ціль ставлю, тому наче як ця історія з картиною, да, котра там Угу. подорожує, вона вписується в якісь рамки, і вона в мене вже не визиває такого шоку, як моя ця історія з графіті, але все-таки також я не думав, що так може бути. Просто ти щось робиш в тому напрямі, Да. от, і І воно ти на своєму реалізується. шляху. Так. Круто. Супер. Дякую, Кайф. Андрій. Це було дуже натхненно. А ми
продовжуємо цей випуск. І на сьогодні це останній гість, якого я привітаю, і це Саша. Саша, вітаю тебе на подкасті. Привіт, дякую. Так, ну що, влаштовуйся зручніше. Зараз будемо розповідати історію. Як настрій? Ну, я не нервувала, але якось сіла і така І вже пу-пу-пу. почалось. Трошечки така, що про що це у мене? Чого я нервую? Але Нічого, все нормально, це нормально. Що хочеш розповісти про себе з самого початку? Хто ти, що ти? я Саша, люблю котів, Мгм. але в мене алергія. Оу. Люблю танцювати, люблю творчість. Працюю в сфері IT, не Мгм. творчо, зараз без роботи. Ну, мабуть, це те, що я б хотіла би про себе сказати, таке щось нетривіальне. Мгм. Окей. У мене є питання. І я. Як і завжди, цифра від 1 до 10. 7. Яка ситуація з твого життя звучить як вигадка, але це правда? Я переводила мангу японську ну, тоді на російську, але Ти знаєш японську? ні, я з англійської переводила, але божечки. ну, хтось був англійський переклад, і я з англійської переводила її вже на російську, і потім і інші люди її як вставляли в картинки, у фрейми. Ну, я б про себе би таке не подумала, бо тому перше, що це згадалося. Ти фанатка чи. Був у мене період, зачитувалась, дивилася аніме, дорами, було Мгм. таке. І перестала? Ну, залишилися тільки корейські драми з красивими корейцями і красивими пейзажами їх одягом. Круто, круто. Ну що, Саш, про що твоя історія сьогодні? У мене як нетиповий формат історії, що от я там Це початок і нормально? кінець. Але у неї є така буде одна мораль з цього, Мгм. і вони для мене поєднані. Це буде про 2 випадки з мого життя, які були доволі такі болючі, Мгм. але у них, як погляд на них потім через кілька років, вже така дуже глибока рефлексія показала, що це були такі важливі переломні моменти в житті на краще. Перший такий момент стався в 24 роки. В мене виявили рак молочної залози. І всі цього бояться, тому я думаю, що тут не треба казати, наскільки це Мгм. був шок. Я пройшла лікування, на десь 9 місяців це все зайняло. Ну, це вже інша історія, та яка це проходила, як я була молодець. І після цього моє життя, воно через там не одразу, але через рік, через 2 воно почалося змінюватися на краще. Я там змінила сферу, я зайшла в IT, я знайшла нових друзів, знайшла нову подругу, я почала подорожувати, в мене з'явилося ще більше хобі, ніж було. Тобто в мене життя стало таким більш активним, експресивним, наповненим. І от сам цей процес, тобто через який пройшла лікування, він якось підсвідомо щось змінив в моєму погляді на життя і світосприйняття. І коли ти розумієш, що ти не хочеш, як було раніше, бо твоє життя, дарма це все проходило. Мгм. І це навіть не свідомо було, а от підсвідомо. Воно змінило, просто якась зміна відбулася. І просто була така, можна сказати, що жага до життя, але це не відчувалося, що от мені кортить жити там, а воно було таке спокійне, яке і має бути у людини. І от це було 12 років тому майже. І зараз я дивлюся на цю історію, розумію, що це був доволі травматичний для всієї сім'ї моєї період. Але він дав дуже такий віток в нове життя, і він змінив і мене, і моє майбутнє. І хоч це була така негативна подія, звісно, я б не хотіла, щоб вона сталася в моєму житті.
Але я бачу, які плюси вона принесла, як вона змінила моє життя на краще. І знаю, що є хто дуже боїться цього, а хто проходить також, проживає якесь таке, і хотілося б, щоб моя ця історія, вона трошки дала такої якоїсь підбадьорості, якогось віри в те, що майбутнє, воно може бути хорошим. Головне про нього як думати, що тебе чекає щось хороше. От просто як віра, вона не має бути логічно основана. Ну, не має бути чогось. Це віра, це просто вірити, ну, тому що ти віриш. Там не має бути якихось елементів, які мають вказувати прямо на те, що це має так статися. Потім другий такий момент був. Я була в співзалежних стосунках, але я тоді про це ще не знала. Воу, я перескочила. Це вже було через 7 років. І партнер розірвав зі мною стосунки, і це для мене було теж доволі травматично. Я тоді не знала, що я була співзалежна, тобто для мене це була дуже велика втрата себе, сенсу життя. Тобто я не проживала це як якесь таке розставання, як проживають більшість людей. Як Для мене смерть. так. Я просто на місяць випала з життя, я там сиділа днями, дивилася у вікно. Тобто це було важко. І мені навіть виписали транквілізатори, тобто для мене це було щось дуже емоційно серйозне. Якби для мене це був дуже важкий період. Це були довгі стосунки? Так, 7 років десь. І були якісь предпосилки до цього, але я якось не знаю, я не бачила те, що це має статися. Я дуже якби чіпляюся за партнера, я вірю в нього, в наші стосунки, і вірю в те, що якби в Це парі назавжди. ви маєте боротися один за одного. Але борюся завжди тільки я. І там почалася я до цього працювала з психотерапевтом, але на різні теми. Там пов'язане з лікуванням, там з пошуком роботи, я дуже боялася цього. А тут саме почалося, як я звернулася, що мені треба якось жити, я не знаю, я просто нічого не можу робити, я емоційно на дні, мене наче не існує, я просто згусток болі такий. І вона каже: я не буду тобі допомагати його там повернути чи якось зробити тобі легше, але я можу тобі допомогти побачити, яка ти є сама по собі. Я погодилась, бо я не знала, що робити. І це одна з найпрекрасніших речей, що зі мною сталося в житті. От робота саме та з психотерапевтом. Я вперше в житті побачила себе, я побачила свої паттерни, я побачила, що в мене там була недостатня сепарація з батьками, як я була в стосунках, як я не бачила свою самоцінність. При тому, що я людина доволі приємна, хороша, весела, яскрава, і якось я до цього жила, і в мене було дуже хороше, яскраве життя, в мене були друзі, там я знаю, що мене любили, я інших любила, тобто в мене не було думки про те, що в мене якась низька самоцінність, чи там у мене я якось щось неправильно думаю про цей світ, але цей момент це був просто до і після світосприйняття, і те, як це вплинуло на моє подальше життя. І от це як така друга подія, яка, я розумію, через роки вона мала статися. Я не знаю, якби я прийшла саме до тієї психотерапевтки, щоб почалася така глибока робота. У мене було по 4 години на тиждень, десь 2 роки. Це багато годин, і Скільки грошей, я боюсь уявити так, собі. могла б вже жити на Балі, на віллі. Да. Але це була така інвестиція в себе і мою подальшу роботу взагалі в психотерапії, наскільки я зрозуміла себе, свої паттерни, як це змінило нейронні зв'язки в голові. Це було прям просто breakthrough якийсь в житті. І от я розумію, що це був дуже болючий ось цей розрив. Для моєї сім'ї також травматичний, тому що вони бачили, в якому я стані, ніяк не могли мені допомогти. Тому, дивлячись ось на це, як на такі події через роки, це дає мені впевненість, що якщо я проходжу щось погане,
треба просто подивитися, що от там через рік, через 2, через 3 я на це подивлюся, і це змінить мій кут погляду. Просто треба зараз протриматись, треба це прожити, це не назавжди. І цю історію я також розказую не тільки всім, а як і собі, бо Мгм. останні, можна так сказати, 2 роки в мене теж такий якийсь дуже тянучий переломний момент, якийсь повного обнулення. У мене теж зі мною там інший партнер розірвав стосунки теж довготривалі, мене звільнили. У мене йде така жорстка переоцінка життя, цінностей. І доволі турбулентний, дуже неприємний емоційний період. І іноді місцями я така, та блін, та що ж таке, наскільки можна. А, але ця думка, що через рік, через 2 я просто така вау, і зараз в такому місці. І це все завдяки тому, що я проходила цей період. Що я просто дала йому відбутися, я там не здавалася, я там, навіть якщо було важко, я там не посміхалася крізь сльози, але я розуміла, що не можна прям зовсім падати вниз, а якщо я і падала, я там намагалася знайти себе і зібрати докупи. І я думаю, для багатьох ці історії актуальні, бо ми всі проживаємо глибину болю по-різному, і різні події у нас можуть викликати сильний біль. Можливо, комусь треба почути це, що просто уявіть, що через рік, через 2, навіть якщо вам важко, от та людина, вона дивиться на вас і ви справились, все круто, вам просто треба зараз трошки притримати ще один день, вірити як в себе, в свої сили, що ви все пройдете, бо ви дожили до цього дня, а у вас було так багато, мабуть, гівняних днів і подій. Тому така історія, якщо можна це назвати історією, я хотіла сьогодні поділитися. Офігенно. Саш, ти поки розповідала, взагалі я не люблю перебивати, знаєш, Мгм. коли люди розповідають історію, але у мене стільки думок просто в голові почало крутитися. По-перше, уяви, дуже класно, що ти саме зараз прийшла на подкаст і записала всі свої думки. Це історія, яка поки що не має кінця, там якогось там, я не знаю, хеппі-енду. Ти всередині цього шляху. І саме про це ти говориш, що там через рік, через 2, через 3 ти будеш сама, ти подивишся на себе тими ж самими очима, але з зовсім іншого Мгм. місця на себе, от прям тут. Яке Да. зараз число? 28 8. До речі, я лютого подумала про 26-го це. року. Буде відеопруф. Да, це класно, це класно. По-друге, я дивлюсь, офігенно красива, Дякую. така тендітна дівчинка, мила, позитивна, розумна. І, Дякую. і при цьому скільки сили в тобі. По-перше, з раком боротися. І, це, знаєш, там люди, там, я не знаю, в 40-50 років більш там вже, я не знаю, пережили багато всього. Тобі було 24, камон. Це важко, особливо для молодої дівчинки. І ти це змогла. І стосунки, це, це жесть. Це жесть, але ти не здалася, ти пішла в психотерапію, ти не просто впала в депресію, ти почала розбиратися в собі, це офігенно. І іноді здається, що це, я не знаю, ти одна така, але таких людей, які оце зараз дивляться, їх дуже багато. І те, що ти піднімаєш такі теми, це дуже важливо. Дякую. Я якось не так багато про це говорила, але відчуваю якийсь імпульс, що ділитися хочеться цим своєю Да. історією, бо мені здається, це дуже актуально зараз. І якщо є якась експертиза ділитися чимось, мені здається, це якраз ця тема. Хоча я коли заповнила анкету, написала це і зловила самозванця синдром, така. Вообще, можу про це писати? Я зараз, мовно, на дні, скажімо так. У мене оцей місяць психотерапевтка взяла місяць відпустки. Я просто мені Як дуже пережити? важко. Я думаю,
я взагалі можу про це розказувати? Серйозно, якби. Чи впевнена я, що в мене є якби право ділитися цим? А потім думаю, а що ще має статися, щоб я цим ділилася? Да. Тим паче, що це внутрішня гарна така цінність же йде, що треба, пора. І от я хочу цим ділитися, і я побачила, що от є такий формат, і мені дуже сподобалося. Я послухала інші історії, які були схожі на мої. Я думаю, блін, вау, ну от Угу. це дуже круто. Офігеть. Саш, я тобі дуже дякую. І я бажаю тобі впоратися з усіма якимось перепонами на твоєму шляху. Нехай все буде легко. Нехай все буде класно і надалі. Через рік ти будеш дивитися і думати, божечки, отака страждалиця. А зараз все офігенно. Дякую, дякую. Да, Теж сподіваюсь на легкість. да. Дякую. Дякую тобі. Ну що, любі друзі, це були всі казки на сьогодні. Будь ласка, підтримайте наших казкарів в коментарях з їх важливими, цікавими, справжніми сенсами, які вони сюди принесли. І я чекаю вас наступного вечора в 4-му випуску вже, Господи Боже, казок на ніч. Всім бай-бай. Хтось Джері Хейл переслухав, так? А що там, а що там вона казала? Господи Боже. Ах, Денис, ну ми це вставимо, це твоє, понімаєш? Ну. Ти що, я бачу, що ти хочеш до мене на подкаст, так хоч за кадром щось сказати, да? Ні, я ж кажу, це Добкін і Кетнес. Ми тебе вставимо. Ставимо? Тебе оцей коментар. Нормально йде, до речі, тебе вставити.